Двох людей врятували з води. Цієї ночі у Дніпрі жінка стрибнула з моста у річку. Їй на допомогу кинувся чоловік, який був на березі і все бачив. Повідомлення про надзвичайну ситуацію надійшло до служби порятунку. І на місце одразу відправили водолазів-рятувальників. На відстані 5 метрів від берегу вони виявили чоловіка та жінку, які намагалися дістатися берега. На човнах ДСНСники доправили їх на суходіл. Чоловік від госпіталізації відмовився. Жінку передали медикам. Попередньо постраждалої переохолодженням та забиттям.